одно, як би не було, як би не дуло в твоє вікно, з ким би не йшла до сну, тобі я втоплю свою весну. Hello, friends. В мене було 2 пакети з українською, літературна та суржик, 75 ампул німецької, 5 пакетиків англійської, сільничка наполовину наповнена польською, ціла купа різноколірних французької, китайської та санскриту, літер португальської, пінта іспанської та 12 баночок російської. Не те, щоб це все мені було категорично потрібно в поїздці, але якщо ти вже почала збирати колекцію, то до справи слід відноситись серйозно. Не можу говорити за всіх поліглотів у світі, але зараз ви точно дивитеся на одну з них. Чому я кажу, що я поліглот? В одній книжці про поліглотів було наступне речення. Коли на питання, а з кількома ж мовами ти спілкуєшся, вам складно назвати якусь конкретну цифру, тоді вітаю, ви в клубі. Тому про себе я можу тільки розповісти, скільки мов знаходиться в моєму мовному архіві. Я народилась в Україні, тому з дитинства в мене не було практично вибору, як навчитися послуговуватися українською та російською мовами. Коли я ще була в дитячому садочку, то вже мені вдавалося зв'язувати якісь речення польською. Потім я пішла до школи і почала вивчати німецьку та англійську. В університеті до німецької та англійської ще додалась латинська, яка мені дуже до сих пір подобається. Під час навчання в університеті та після нього я намагалася самостійно вивчити французьку викладачами та по самовчителях. Коли я поїхала в Китай працювати викладачкою англійської, то в Китаї я вивчала surprise! Китайську та іспанську. А коли після Китаю я поїхала в Бразилію, то там самостійно змогла опанувати португальську. Зараз я переважно бавлюся з есперанто на Duolingo та нещодавно почала вивчати санскрит. І це мови, якими я, так би мовити, володію, кожною на своєму рівні. Тому що німецьку та англійську, при тому, що це іноземні мови, я викладаю. Але якщо б якась людина з моєю допомогою хотіла би здати ЗНО з української, то вона би його 100% завалила. Якщо копнути трошки глибше, то серед українців ціла купа поліглотів. На Вікіпедії навіть є сторінка, присвячена поліглотам-українцям. І вам з цього списку точно відомі наступні імена, такі як Григорій Сковорода, Леся Українка, Іван Франко, Павло Тичина. Можливо, ви знаєте таку перекладачку, як Мар'яна Прокопович. Наприклад, Григорій Сковорода протягом навчання в академії вивчав латинську, грецьку, церковнослов'янську, польську та німецьку. Іван Франко загалом знав понад 14 мов. Польську, німецьку, грецьку, латинську, старослов'янську, чеську, російську, французьку, англійську, болгарську, угорську, італійську та їдиш. Леся Українка знала багато європейських мов. Також бралася за вивчення грузинської, шведської та іспанської. Також славнозвісний Павло Тичина у свій час вивчав ірменську, грузинську та інші мови тюркських груп. А коли він поїхав в Башкирію, то зміг там опанувати башкирську. Мар'яна Прокопович – це сучасна перекладачка, яка дуже добре володіє італійською, англійською, російською та польською, французькою і іспанською мовами, а також займається перекладами з цих мов. А про Агатангела Кримського я вже згадувала в одному своєму відео, і він знав понад 60 мов та очолював кафедру арабської лінгвістики та займався викладанням арабської та історії Корану. Що особливо цікаво у вивченні мов для мене, це те, що кожна мова – це ключик. Тобто після вивчення мови якоїсь однієї групи стає набагато легше вивчати мови тієї ж групи. У моєму випадку, після англійської, французької та іспанської, португальська для мене не була вже аж настільки складною. Я не буду казати, що це дуже проста мова,
Але я могла знайти якісь спорідненості між португальською та англійською, наприклад, і це дуже мені допомогло у її вивченні. Що стосується мов, які я трішки можу розуміти. Через слов'янські мови, такі як українська, російська та польська, дуже просто розуміти, наприклад, білоруську, трошки складніше розуміти чеську. А якщо, наприклад, говорити про італійську, то я її розумію дуже трошечки. І, по правді, вона мені більше схожа на латинську, ніж на ту ж таки іспанську. Що стосується моїх лінгвістичних планів на майбутнє, то я би, напевно, хотіла вивчити всі мови в світі. Але я розумію, що, на жаль, це, напевно, нереально. Тому в майбутньому я би хотіла зосередитися трошки глибше на германських мовах, таких як шведська чи данська. Та нарешті почати присвячувати свою увагу більш ґрунтовно всяким неєвропейським мовам, наприклад, арабській. І навіть не знаю, яку саме арабську вибирати – єгипетську, марокканську чи арабську з Об'єднаних Арабських Еміратів. Можливо, зайнятися вивченням банту або суахілі, а також подивитися в сторону інших азійських мов, таких як, можливо, в'єтнамська, корейська або індонезійська. І тут ви, напевно, думаєте, Боже, якась лінгвістична маньячка. Ну що, тут ви, напевно, праві, і, напевно, так працює мозок всіх поліглотів. І чим більше в якійсь новій і незнайомій мові всяких родів, відмінків, неправильних дієслів та часів, тим їм цікавіше і азартніше. І тим краще. Якщо вас цікавить, як же ж можна вивчити стільки різних мов світу, і при цьому ви не поліглот, то я вже робила про це одне відео, і основна порада мого відео – забийте, розслабтесь, просто отримуйте задоволення від вивчення іноземних мов. Думаю, на сьогодні це все. Всім дякую, всі вільні, see you next time.